І от на цьому доброго ранку. Я Віктор Литовченко, і це програма «Технопарк». Ця програма у нас знову буде присвячена комп'ютерним іграм, вірніше, найбільшому чемпіонату з комп'ютерних ігор World Cyber Games. З його українськими учасниками ми познайомилися ще минулого тижня. А в цій програмі ми побачимо, що воно там як відбувалось і до чого дійшло, і обов'язково додивіться до кінця. Отже, ми продовжуємо свою розповідь про цьогорічний 11-й за ліком гранд-фінал World Cyber Games – світових комп'ютерних ігор, який тут, у Лос-Анджелесі, називався 10-м – ювілейним. Одним із перших з українських учасників свої бої почав кримчанин Majestic – Warcraft 3. В його групі було ще 4 учасники. Двоє – китаєць та росіянин – відверті фаворити. І ще двоє – поляк та мексиканець, які здавалися цілком прохідними. Перший бій з росіянином і прикра поразка. Одначе майже одразу Majestic схрестив шпаги з поляком, і цей бій вселив надії. Перемога. Далі ще одна впевнена перемога над мексиканцем і вирішальний бій з китайцем, чиї нежиті уже також пали під російським натиском. В результаті, на жаль, також поразка. Але обидва неприємних результати Majestic частково пояснює певним невезінням з картами. Проти росіянина я грав карту Ancient ISIL, а проти китайця – Turtle Rock. Тобто я завжди одну з них вичеркиваю проти цієї раси, проти нежиті. Ну, значит, там такие карты, что трудно поставить Fast Expand Альянсу, а эта стратегия дает преимущество, в принципе. И так как это сделать невозможно, то приходится играть другими стратегиями. Если были бы другие карты, тем более всего лишь одну карту выиграл, и ты победил. То есть я мог бы и того выиграть, и того. З групи у плей-офф бої Majestic зі своїм альянсом не вийшов, зайнявши третє місце у своїй групі, повторивши тим самим своє минулорічне досягнення, не дотягнувши до найкращого за всю історію українського досягнення – бронзи ВЦГ, яка покорилась нам одного разу у 2006-му. Наступний наш. Не за хронологією виступів, адже змагання в ганялку Asphalt 5 на мобільних телефонах Samsung Galaxy S проводилися пізніше за інших. Ми розповідали, як поталанило нашому Євгену Цимбалу у національному відборі. Саме тому, напевне, ніхто особливо і не сподівався, що аматорський запал одесита дозволить йому вийти з групи. Більше того, думали, що навіть одна перемога в очних зустрічах – це вже буде непоганий результат. Воно десь так і почалося. В першому заїзді Євген програє мексиканцю, але програє ледь-ледь, з зовсім маленьким відставанням. І, напевне, переконавшись у тому, що його рівень таки достатній для хорошого виступу на гранд-фіналі, він впевнено виграє у болгарина. Той, взагалі відставши ледь не на коло, перериває заїзд. А потім під одеським напором пав і досить сильний бразилець, який на тренувальних етапах здавався ледь не фаворитом групи. Остання дуель із сингапурцем, який тут у групі виявився таки реальним фаворитом. І від цього бою залежало буквально все. Можна сказати, сингапурець був вне конкуренції, він займав апріорі перше місце. Основний мій суперник був мексиканець. І перша гра у мене одразу з ним. Якщо б, можливо, я б подивився, як він грає раніше, я б знав хоча б, що чекати. В принципі, по ходу траси я і виігрував його. Але він, так сказати, зіграв трохи нечесно, витолкнув мене в дерево. І... Поэтому я проиграл. Сингапурець підтвердив свій рівень, вийшовши у чвертьфінал на пару з мексиканцем. Буває й таке. Повір Євгену, свої сили з самого початку не факт, що мексиканський ганяла пройшов би у плей-офф. Тим не менше, третє місце в групі поки що найкращий український результат в асфальті на World Cyber Games. Минулого року інший наш був аж на далекому шостому. За таким алгоритмом розвитку подій, наступного року наш має уже потрапляти у плей-офф. Третім, хто виступав від України на ВЦГ, це був наш чемпіон регіонального відбору з FIFA. Група у нього зібралась чималенька, але дехто з цієї чималенькості до чемпіонату не добрався. Це Штати, знаєте, і візу сюди було отримати не так і просто. Далі почалося заздравіє. Тоці впевнено переміг вірменина. Потім наваляв австрійцю і вкупі з двома технічними перемогами цього абсолютно вистачало для виходу з групи. Питання було лише, з якого місця.
Останній бій із минулорічним чемпіоном – німцем Кроне. Справжній монстр і гігант віртуального футболу. Далі все вийшло, як у знаменитій фразі Лінекера. У футбол грає 22 чоловіки, а перемагають німці. 0-2 – це не так і страшно, але в 1-16 Тоці мав грати з китайцем, який не так давно переміг цього ж таки німецького чемпіона. Бій до двох перемог вийшов на славу. Спершу нічия, і китайський кіберспортсмен виграє за пенальті. Тут, напевне, перевага джойстика над клавіатурою, якою грав Тоці, далася в знаки. В другому матчі наш впевнено перемагає, а в третьому по ходу програє 1-3, вирівнюється і в додатковий час веде 4-3. Але за 12 секунд до кінця... Да, дійсно, голи на останніх хвилинах – це... что-то особенно для Украины, что в реальном футболе, что в FIFA, это преследует постоянно нас. Нічия, знову пенальті. Відчуваючи нечесну гру суперника, Тоці намагався апелювати до суддів. Без толку. Первый пенальти я там забил, но потом он увидел, что я продолжаю играть и начал зажимать какую-то комбинацию кнопок. То есть эта комбинация абсолютный промах разработчиков игры, то, что они не уследили и оставили такую лазейку. Отже, китайський суперник, скориставшись виявленим нещодавно багом, пройшов далі. А ми робимо два висновки. Перший – чесна гра не завжди є найкращим помічником для виходу у фінал. І другий – вихід з групи нашого гравця можемо вважати досить непоганим показником. Тим більше, що медалей у FIFA ми ще ніколи не завойовували. А от зі StarCraft-у бронза у нас була 2 роки тому. Саме наш український гравець був останнім, хто зумів перервати тотальну гегемонію корейців. А так, 3 корейські учасники звикли забирати увесь п'єдестал. Цьогоріч їх також було, наголошуємо, 3. І головна інтрига останнього в історії ВЦГ турніру з першого StarCraft-у полягала у тому, чи зможе хтось не корейський хоч щось у них відібрати. Від України цю місію покладено було на одесита Вайтра. Він непогано стартонув у групі, хоча у битві з тайванцем він лишив невеличку шпаринку в обороні. І собачки суперникових зергів проскочили в його базу протосів. Єдина поразка. Але ситуація в групі сплуталась, 3 мали однакові показники. І наступного дня призначено було перегравання. Тут Вайтра був на висоті. Помстився тайванцю і знову переграв товариша з Росії, по суті протягши його за собою у плей-офф. Вперше за всю історію ВЦГ из группы, где были одновременно русские и украинские игроки, вышли сразу 2 представителей СНГ. У чвертьфіналі Олексій зійшовся з поляком. Грав, по суті, непогано, але поляк вибрав досить агресивну стратегію. Часто йшов, по суті, ва-банк, і це йому двічі, зізнатись, допомогло. Він переміг далі, навіть добравшись до півфіналу і ставши тим єдиним некорейцем. А от останні знову безальтернативно заполонили собою увесь п'єдестал у StarCraft. Ще й, забіжимо трішки наперед, 3-й рік поспіль завоювавши головний кубок змагань. Своїм же виступом Вайтра лишився задоволений і мав на те усі підстави. Да, я мог пройти далі, но опять же уступив в четвертьфіналі в упорній боротьбі, как бы я не пішов далі по турнірній сетці, но я не розстроївся, я показав, що ще у 29 років можна попадати в топ-8 світу і прославляти нашу країну, наш флаг український, радувати болельщиків і, звісно ж, наших сограждан. Якщо загалом оцінювати результати цьогорічного ВЦГ, можна сказати, що так високо прапор України тут ще ніколи не піднімався, але це ще був той трилер. І усе це, одразу зазначу, далеко не зайвий пафос. Адже ми переходимо до наймасовішого нашого учасника – команду із Counter-Strike. Національний відбір абсолютно прогнозовано здолала професійна команда Na'Vi. Абсолютно, наголошую, прогнозовано, адже за неповний рік свого існування вона уже стала найтитулованішою вітчизняною командою за всю історію Counter-Strike. Так само прогнозовано вона стартонула і на ВЦГ. В групі єдиний бій з індонезійцями, пройдений однією лівою.
Але природа не терпить пустоти, і за жеребом Наві в 1-16 виходили на когось із справжньої групи смерті. Вийшли на відомих і добре знайомих шведських левів. Але і вони не стали справжньою перепоною. Прийшли їх досить легко. Як і наступного учасника, доволі галасливих іспанців. У півфіналі трапився польський загін, з яким певні проблеми виникли лише на старті. Її Натус Вінцере, народжені перемагати, виграли на допах. І ось фінал. Найсерйозніший із суперників – датський клуб, лідер нинішнього світового рейтингу SK Gaming, в якому Наві, зазначимо, поки що лише треті. Позаминулий чемпіон ВЦГ. Гра до двох перемог, до 16 очок на кожній карті. Перший бій – доволі безпроблемна перемога. Друга карта теж до певного часу не складала особливих проблем. За рахунку 14-9 навколо української команди зібралися всі фотографи і оператори, адже два очки і все. Але данці почали раптово показувати чудеса. 14-10, 14-11, 14-12 і аж до 14-16. Цей раунд не за нами. Третя вирішальна карта. Поганенький старт, але по ходу бою Наві переломили ситуацію і повели вперед. За рахунку 14-9 у мене йокнуло серце, невже знову? І уявіть собі, почалося те ж саме. Ну так, як колдуня нашептала. Навіть я не знаю, якщо чесно, чому як би ми не змогли виграти іменно за счет 14-9, коли так сильно вели, в такій стадії нельзя просто давати свій шанс. Ми його упускали кожен раз. Датчани этим пользовались. Єдина відмінність з попередньою картою, навіть якимось чином вдалося врятувати один раунд. 15-15. Нічия, повна нічия, і призначається додатковий раунд. Тут знову перевага походила туди-сюди, але вже аж на другому колі українська команда бере своє переможне очко. Ура! Україна – чемпіон ВЦГ. Вперше наші кіберспортсмени беруть щось вище бронзи – золото. Всім, хто нас підтримував, мене і мою команду, большое спасибо, всім привіт, ребята. Ми виграли, ми чемпіони, ура! І не просто наголошуємо чемпіони, зверхчемпіони. Виграли усі три чемпіонати світу з Counter-Strike, які проходять протягом року. Extreme Masters у Німеччині, ESVC у Франції та ось ВЦГ у Лос-Анджелесі. Це перша в історії Counter-Strike команда, якій покорилося подібне досягнення. Перемога на усіх турнірах великого шолома. Та пробачте мені тенісну термінологію. Нам же з вами має бути особливо приємно від того, що ця команда наша, українська. А! І що я хотів би сказати наостанок дуже правильним батькам. Якщо ви раптом бачите, що ваша дитина замість чогось там, з вашої точки зору, корисного, занадто займається комп'ютерними іграми, не поспішайте їй у цьому заважати. Цілком може бути, що у вас росте майбутній чемпіон, який принесе славу Україні і серйозно поповнить ваш сімейний бюджет. На цьому пока, до наступного тижня. Бажати!